Великій Британії загрожує нестача продуктів. Про це попереджають міжнародні перевізники. Через бюрократичні новації внаслідок Брекзиту далекобійники кілька днів стоять на кордоні. Дві великі компанії взагалі припинили перевезення. Про результати виходу країни з ЄС розповість Світлана Чернецька. Зі швидкістю черепахи просуваються вантажівки на британському кордоні у Дуврі. Брекзит докорінно змінив правила перетину. Тепер, аби покинути країну, усі далекобійники мають пройти 7 етапів перевірки. Через проблеми з документами чимало водіїв відхиляються від графіка доставки. Хтось затримується на кілька годин, інші тут днюють і ночують. Я вже тут чекаю 6 днів. Мені кажуть, що ці всі папери потрібні не Великій Британії, а Європі. Дуже багато документів, надто довге очікування. Це зовсім нелегко для водіїв. Уже дві великі транспортні компанії оголосили про зупинення перевезень через британський кордон. Найчастіше водіям платять за кілометри, отже сидіти ось тут на кордоні абсолютно невигідно, тож вони звільнятимуться чи проситимуть начальників не відправляти їх більше до Великої Британії. Утім, затримки на кордоні – це втрата не тільки часу, а й свіжості, а деколи і всього товару. Особливо занепокоєні місцеві рибалки. Додаткові сертифікати улову, митні декларації та перевірка здоров'я крадуть безцінні години. Морепродукти просто на очах втрачають вартість. Часто замовники просто відмовляються від краму, що прибуває пізніше обумовленого часу. Ми завжди знали, що Брекзит додасть проблем, але й подумати не могли, що масштаби будуть такими. Для нас це критично, бо ж втрачаємо цілий день. Ці гори документів додають багато роботи і дорого коштують. У нашій галузі мусить бути якась оптимізація. Для привернення уваги рибалки приїхали аж під парламент у центр Лондона. Утім, в уряді запевняють, що це проблеми перехідного періоду. Мовляв, щойно водії навчаться правильно заповнювати всі папери, ситуація на кордоні стабілізується. Іронія в тому, що ледь не усі рибалки були найпалкішими прихильниками виходу з ЄС, бо не хотіли ділитися доступом до вод із європейськими сусідами. А тепер опинилися в ситуації, коли вилов збільшився, але через Брекзит продати його за кордон неможливо. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, Британське бюро телеканалу «Інтер».